Напередодні Дня писемності української мови мовознавці з усієї України завітали в Острозьку академію на науково-практичну конференцію, присвячену актуальним питанням культури української мови та мовлення. Саме 1 та 2 листопада відбувалася конференція, на якій відомі мовознавці представляли свої навчальні заклади. І з року в рік в Острозькій академії такий з'їзд науковців вже перетворюється у добру традицію. Відтак цьогоріч був неабиякий фурор, адже географія учасників значно розширилася. Якщо порівнювати попередній рік із цим, то збільшилася кількість учасників. Якщо в минулому році були представники із 24 навчальних закладів, то в цьому році із 36. За сприяння кафедри української мови і літератури безліч науковців із різних міст України завітали до університету, аби заглибитись у мовні проблеми сьогодення і обмінятися досвідом. Таких добровольців у цьому році значно побільшало, зате є й постійні учасники, які щорічно виголошують доповіді. Серед них і знаний автор українського букваря Микола Вашуленко. Що я не зовсім вписуюся в цю конференцію, але якщо взяти до уваги, що будь-який учасник конференції колись розпочинав з букваря, і, мабуть, в уявленні своєму у нього, коли я почну виступати, у них же буквар цей з'явиться. Конференція була присвячена мовним питанням і не дарма, адже за кілька днів Україна святкуватиме День української писемності та мови. Такий хід подій учасникам до снаги, адже ще є час, аби почерпнути для себе щось нове і дізнатися більше. Науковець із Херсону Сергій Омельчук приїздить до Острозької академії не вперше, проте завжди радий такій нагоді. Ми радіємо з того, що вдруге на цю конференцію приїжджають делегати, представники з майже з усіх регіонів нашої України, представляють різні вищі навчальні заклади, і педагогічні, і класичні, і профільні навчальні заклади. Адже проблема культури мовлення – це не лише проблема студентів-філологів або викладачів української мови і літератури. Це проблеми, з якими стикаються також і фахівці різних наукових галузей. Роботу конференції продовжили засіданням 4 спеціалізованих секцій, кожна з яких орієнтувалася на актуальні проблеми культури української мови та мовлення. Катерина Оголь, Олександр Пахальчук, Острозька академія.